як голова Вінницької міської виборчої комісії, будь ласка. Доброго дня, шановні присутні. Як ви знаєте, 29 листопада 2019 року відбулася 46-та сесія 7-го скликання Вінницької міської ради, на якій було прийнято рішення про дострокове припинення повноважень депутата Вінницької міської ради 7-го скликання Очеретного Андрія Михайловича та Скоромного Юрія Олександровича. Для приведення чисельного складу депутатського корпусу відповідність до нормативних актів, що регулювання питання, було скликано засідання Вінницької міської виборчої комісії Вінницької області, яке відбулося 29 листопада 2019 року об 11 годині 15 хвилин. На засіданні розглядалося 4 питання порядку денного, а саме. Пункт 1. Розгляд документів та прийняття рішення про визнання обраним депутатом Вінницької міської ради Мири Дмитра Вікторовича за виборчим списком Вінницької міської організації політичної партії «Вінницька європейська стратегія» у багатомандатному виборчому округу. За результатами розгляду даного питання було прийнято постанову Вінницької міської виборчої комісії від 29 листопада 2019 року номер 206. Другий пункт порядку денного нашого засідання – розгляд документів та прийняття рішення про реєстрацію Мири Дмитра Вікторовича депутата Вінницької міської ради. По другому питанню порядку денного було прийнято постанову Вінницької міської виборчої комісії від 29 листопада 2019 року номер 207. Третій пункт порядку денного – розгляд документів та прийняття рішення про визнання обраного депутата Вінницької міської ради Кушніра Сергія Івановича за виборчим списком Вінницької міської організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» у багатомандатному виборчому окрузі. За результатом розгляду даного питання було прийнято постанову номер 208.